мрія кожного хлопчика, коли він стане дорослим, щоб в нього в житті був кабріолет. Знаєш, і а це той варіант, коли в сучасних умовах кожен хлопчик, який сьогодні трошки більше адреналіну має в житті, ніж звичайна цивільна людина, то такий кабріолет, я думаю, це дуже потрібна штука, починаючи від евакуації поранених, продовжуючи просто можливістю висадки десанту, спецпідрозділу. Я думаю, що на херсонських плавнях воно користі дасть нашим і, відповідно, користі нашим і негараздів не нашим.